Земля на продаж. Ми повернули історичну справедливість. Українська земля належить українському господарю. Ринок землі в Україні відкрито. Хто тепер може стати власником наших чорноземів? Чому одні політики обіцяють селянам золоті гори, а інші пророкують зубожіння? Ми не готові до цього ринку землі. Фермери не спроможні будуть купити цю землю. Чи справді родючі українські чорноземи почнуть вивозити вагонами за кордон? І скільки ж коштуватиме наша земля? Як завжди у цій порі в ефірі ток-шоу «Мир чи війна». У студії з вами протягом наступних двох ефірних годин. Юрій Бібік, чарівна Катерина Лисенко. Починаємо. Відкриття ринку землі. Що це? Довгоочікувана реформа, яка має відродити село, залучити інвестиції та наповнити державний бюджет, або велика масштабна афера. Друзі, ми сьогодні будемо детально розбиратися, де ж криється ось той самий диявол, в яких аспектах земельної реформи, хто вкрав нашу з вами землю розміром зі Словаччину і що має зробити українська влада з тим, аби люди, аби українці не втратили свої паї. Про це все будемо говорити протягом нашого ефіру. Я рада вітати гостя нашої студії. Сьогодні з нами Олексій Гончаренко, народний депутат «Європейська солідарність», Олександр Качний, народний депутат «Опозиційна платформа за життя», Михайло Цимбалюк, народний депутат «Батьківщина», рада вітати, та Анатолій Амелін, керівник економічних програм Українського інституту майбутнього. А також Олексій Устенко, це народний депутат України, фракція «Слуга народу». Добрий вечір вам. Добрий Сергій Каплін, народний депутат України 7-8 скликань. Вітання, пане Сергію. Тарас Козак, економіст і депутат Київської міської ради, фракція «Голос». Добрий вечір, пане Тарасе. З нами на прямому зв'язку буде також Анатолій Мірошніченко, це перший заступник Держгеокадастру. Ну і, звичайно, куди без наших шановних глядачів. Добрий вечір вам. Дякуємо, що ви з нами. На жаль, фізично вони присутніми в студії не можуть бути зі зрозумілих причин, але в режимі онлайн вони завжди з нами. І в будь-який момент вони можуть задати запитання вам, наші шановні учасники ефіру. Повірте, ці запитання будуть дуже гострі. Також зверніть, будь ласка, увагу зараз на всі картини, які знаходяться в цій студії. Це українські митці, українські художники. Саме так через свою професійну призму вони бачать проблематику, тему, яку ми сьогодні будемо обговорювати. Сьогодні тема «Земля». Отже, починаємо. 1 липня, по суті, вдруге в історії України відкрився ринок землі. Вперше він відкрився наприкінці 90-х, тоді він пропрацював лише 3 роки. І далі майже 2 десятиліття мораторії. І ось вчора Україна офіційно покинула так званий клуб шести. Це 6 країн, в яких і досі заборонено продавати землю. Це Республіка Конго, Куба, Венесуела, КНДР та Таджикистан. Абсолютно правильно, ми покинули цей клуб. І тепер фактично всі українці можуть купувати землю. Є відповідні обмеження, наприклад, до 100 гектарів в одні руки, а після 2024 року вже, безумовно, і компанії, і фірми також зможуть долучитися до скупівлі української землі. Щоправда, тоді стеля буде вищою, до 10 тисяч гектарів. Іноземці не мають зараз права придбати українську землю. Така опція для них існує лише в рамках референдуму, який поки що не проведений, як ми знаємо, і не зрозуміло, коли він взагалі відбудеться, чи відбудеться взагалі. Пане Олексію, напевне, питання перше до вас, тому що як вся Україна, так і наша сьогодні студія поділена навпіл, хтось проти продажу землі, хтось за продаж землі, хтось бачає тут великі махінації, великі афери, хтось бачає це можливість, надання можливості людям продавати свою землю і користуватися нею так, як вони захочуть, і наповнити державний бюджет. Чому так? Чому у нас за ці 20 років, що діяв мораторій, у нас немає сталого відношення, єдиного відношення, що це добре? Чому нас українці і фермери бояться зараз виходити продавати свою землю? І чому за цей рік, так, за ці 2 роки, від моменту ухвалення законопроекту до старту реформи, влада не провела ту інформаційну кампанію, аби переконати людей? Так, ну давайте розберемося. Тут питання, безумовно, таке досить довге. І давайте подивимося на ситуацію, як вона була протягом останніх 30 років. Коли в нас почали з'являтися величезні латифундії? Вони почали з'являтися наприкінці 90-х, на початку 2000-х.
коли іноземці, коли там люди, в яких на той момент були кошти, при розпайовці колгоспів могли взяти в оренду земельні ділянки, притом брали їх вони масивами по 10, по 20 тисяч гектар землі. І сьогодні в нас топ-10 латифундістів мають земельний банк від 120 тисяч гектар землі. В жодній країні світу, навіть в Латинській Америці, ринок землі, якої ми приводимо, немає такої концентрації саме чорноземів і саме родючої землі в одних руках. Тобто, наприклад, якщо в Австралії є компанії, які концентрують в руках 1 мільйон гектар, чи в Казахстані, то це, як правило, не родюча земля, а та, яка використовується під випаси худоби. Тобто, фактично, в нас аномалія, якої не мало бути. Безумовно, в тих конкурентних умовах, які вже сформувалися, у фермера не було жодного шансу для того, щоб взяти земельні ділянки. Просто фізично землі немає. Тобто, що ми зараз пропонуємо і що пропонує цей закон? Це обмеження 100 гектар в одні руки до 24 року, але я впевнений, що після 24 року потрібно буде зробити обмеження для того, щоб фізичні особи могли купувати землю і не мали з цим ніяких проблем. Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо те, щоб була справедливість. Не треба розказувати, от багато політиків кажуть, українці продадуть за копійки землю, українці не можуть розпорядитися своєю землею. Ні, українці не дурні, вони розумні, ми всі розумні, і ми розуміємо, що землю продавати не можна. Ну, але якщо в людини є така потреба, якщо людина хоче, наприклад, фермер, закласти свої земельні ділянки в банк і отримати під них кредит, чому він не може це робити? Це ж логічно, що має працювати ринкова економіка. Наприклад, там найліберальніший ринок землі в Сполучених Штатах. Країна топ-1 економіки світу. Тобто давайте дивитися правді в очі, що ринок, да, безумовно, що ринок землі, він потрібен. У мене питання. Ну, по-перше, давайте, ви так розповіли про латифундії. Ви тільки не сказали, що в тих величезних компаніях у нас, але вони в оренду беруть цю землю. В оренду. Да. А коли ви кажете про латифундії, порівнюєте з Латинською Америкою, там вона власності. Не все. А ви якраз це перевели у власність. Це перше, да. І друге моє до вас запитання. Ну ось, воно дуже просте. Яка мета земельної реформи від вашої команди? Да, значить, мета. Перше, дивіться, з приводу того, що в Латинській Америці земля власності. Ні, там, як правило, земля оренда, так само, як і в Європі. Землі один власник обробляє абсолютно інша компанія. Це той приклад, який там є. По-друге, яка мета реформи? Мета. Це створити потужний клас фермерів на селі, який буде працювати, обробляти землю. Я не бачу тут нічого смішного. А я розкажу, що смішно. Тому що обмеження 100 гектар в одні руки, обмеження 100 гектар в одні руки, воно не дасть можливість для крупних агрохолдингів викупити земельні ділянки свої. Якщо в компанії 600 тисяч гектар землі, вона не зможе викупити на 600 тисяч людей. Мета класна, супермета, потужний, середній клас на селі, все класно. Тільки як сюди вкладається 10 тисяч гектар в одні руки, ще раз скажу, що це обмеження, скоріш за все, буде переглянуто. Чому зразу правки не внесли, справді? Чого ви разом це не зробили? Але питання навіть не про це моє. Питання моє наступне до вас. Ось ви кажете, ми хочемо створити. А які інструменти за рік з моменту прийняття закону ви створили, щоб фермер отримав землю в довгостроковий кредит, безвідсотковий, допомога фермеру? Розкажіть нам про ці моменти. Куди йти фермеру? Ви так розказали, я вже хочу йти брати землю. Куди йти? Давайте. Перше. Закон про кооперацію, який був проголосований, який не могли, ви питали, що ми зробили, для того, щоб були потужні фермерські господарства. Закон про сільськогосподарську кооперацію. А при чому тут кооперація? В дотації, які 4,5 мільярди гривень закладені в бюджет, 1,2 мільярда закладений саме на компенсацію відсоткової ставки для всіх. Буде проголосований на наступному пленарному тижні в другому читанні закон щодо спецфонду, куди будуть виділені кошти, які пійдуть саме буде на підтримку до 500 гектарників. Буде. І то сьогодні ласка, є можливість, дивіться, просто сьогодні всі в рівних умовах. А потім буде проголосований, що буде до 500 гектарників. Нічого не чути, коли всі разом, коли всі гуртом нічого не почули. Завершити думку, наче буде включення. До 500 гектарників вони будуть мати можливість пріоритетно взяти кредит, і держава ще й буде виступати гарантом для того, що для погашення цього кредиту. Це буде проголосовано наступного пленарного тижня. Окей. Те, що сьогодні є, вже є льготна програма для того, щоб
аграрії могли взяти кредити. Просто цікаво, чому раніше, наприклад, ось цей закон, про який ви кажете, про часткове гарантування, його не проголосувати раніше, до запуску ринку землі, до 1 липня. І який відсоток, дуже важливо, який відсоток ви пропонуєте? Тому що ми пам'ятаємо, що рік тому президент казав, що перед запуском реформи фермери мають отримати рівний доступ до коштів під 2% принаймні. Зараз реформа стартувала, а фермери у нас не в рівних умовах рівними холдингам. Тільки не кричіть. Прошу. Об'єктивно, фермер буде отримувати відсоткову ставку близько 5-6%. Так, 2% не буде, буде 5-6%. Буде це в будь-якому випадку це менше, ніж інфляція. І кредит буде гривнєвий. Ну, об'єктивно, з тим ростом сільськогосподарської продукції, колеги, тут в нас сьогодні форвардні контракти на кукурузу одні з найвищих за всю історію. 250, якщо я не помиляюся, доларів сьогодні стоїть кукуруза форвардна ціна. Так само з усіма сільськогосподарської Ми почули 5-7%. У пана Сергія Катерина також є запитання, потім у нас буде включення. Есть три вопроса, они очень короткие, и также коротко отвечаете. Ответьте мне, пожалуйста, что изменилось в стране за 25 лет с момента, когда не вы, правда, но другие начали приватизацию промышленности в нашей государстве, когда родились ваши спонсоры, как Коломойские компании? Я не знаю, у нас нет спонсоров. Что изменилось? А я вам отвечу. Если вы не знаете, народный депутат, то я вам отвечу. Абсолютно ничего. Судебная система, которая была... Так вы мне вопрос задаете, или вы сами на него отвечаете? Нет, так вы же сказали, нет, может, вы не понимаете, я вам отвечу. Судебная система была... Судебная система, которая была и осталась продажной. Прокуратура осталась продажной. СБУ осталась продажной, и все это вы контролируете. Не рассказывайте, что в этих условиях, в условиях отсутствия правоохранительной системы, карманного министра внутренних дел и так далее, вы можете, имеете право запускать рынок земли. Судебная это первый вопрос. Реформа что начата. Изменилось? Второй вопрос. Да? Второй. Закон про СБУ проголосован в первом чтении, будет проголосован во втором, не будет экономики, у СБУ у них останется только разведка. Вы можете проголосовать массу законов, но на сегодняшний день условий для запуска рынка земли не существует. И разница между тем, как началась прихватизация, и фабрики, заводы, недвижимость в каждом городе оказалась в руках подонков, барыг на местах и крупных олигархов, которые держали вот так вот партии, такая же ситуация и сейчас. И поэтому вы сейчас создаете, вы отпускаете рынок земли, вы отпускаете землю в аферистический оборот, и селяне останутся без денег. Но, и второй очень важный вопрос. Было, наверное, не произойдет ли это точно так же с кредитами для фермеров? Как произошло с деньгами для пенсионеров для повышения индексации, мизерной индексации пенсии. Когда вы вышли и сказали, ой, нету денег, будет осенью. Не так ли произойдет? Потому что у вас, к сожалению, вот тенденция только такая. Питание зрозуміло, будь ласка. Смотрите, во-первых, рынок земли, он же и сейчас де-факто существует. У нас 5 миллионов гектар земли ОСГшной, на которую не распространяется мораторий. С 15 года ее можно сдавать в аренду. Я конкретно отвечаю на вопрос. Потому что у нас сегодня функционирует рынок земли. И уже если бы барыги... Просто никто ничего не разумеет. Это не способ работы. Никто ничего не разумеет. Вымощь-то, пане Сергію, пане Олексію. Стоп. Ну я ж не буду підвищувати голос. Ні, немає. Ох, як же тут пекельно. Все, дякую дуже. Ми вас почули. Усіх учасників буде змога відповісти на запитання. І не лише до пана Олексія. Далі у нас включення, так? Так, у нас Анатолій Мірошниченко, це заступник голови Держгеокадастру. І всі питання ви можете адресувати також йому. Бо тут на пана Олексія накинулося. Ну це правда, так. Наче він єдиний, так? Ви замічаєте на вопрос. Так, давайте я відповім, що ж мені далі закінчить. А тут, шановна пані Катерина, хоче задати запитання нашому гостю. Будьте своїм там зеленим депутатом, не мені. Я вам все не рассказывать, мне вообще без... Я 10 лет. Так 10 лет, так что вы сделали за 10 лет? Где наши пенсии? Где наши пенсии по 1000 долларов? Где будущее? Мы рынок земли мои одногруппники, с которой со мной учились. В Европе все. И порыжали отсюда за таких, как вы, которые 10 лет. Вы у Ревского заберете право голосовать, получать землю, которую вам подголосовывают на каждой сессии через довиру. Ревский не сможет купить, у него 30% фермы. Так, вы знаете, что разумеете, кто такие Ревские? Вы лишитесь большинства.
Каті є запитання. Давайте, давайте, будь ласка. Я вас перекричати не можу, шановні. Пане Сергію, я вас перекричати не можу. І не треба тут голосом брати. Я вас дуже прошу. Пане Сергію, ну... Я вас дуже прошу, давайте... Пане Сергію, ну до вас жінка звертається, ви перепрошуєте. Олексій, я прошу прощення. Їм дуже повезло, що мене немає в парламенті. Все, Сергію, зрозуміло. Вони б навіть не заїкнулися за землю. Зрозуміло, питання. Ми вас почули. Анатолій Мірошниченко долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, добрий вечір вам. Як нас чути, пане Анатолію? Все. Пане Сергію. Так, що, я не можу зрозуміти, що відбувається зараз. Льош, будь ласка. Пан Мірошниченко зараз до нашого ефіру долучається. Мікрофони будуть виключені, якщо ми не будемо контролювати цей ефір. Я можу сказати, що це таке. Ну, що ви робите? Я дуже прошу звертати увагу на нас, на ті питання, які ми задаємо. Пане Анатолію, питання до вас. Як йому там цікаво, пану Мірошниченку? Боже, скажіть, будь ласка, ринок землі у нас стартував один день. Чи є вже якісь, принаймні, угоди? Чи є якісь наміри укладати ці угоди? На вашу думку, чи багато людей, чи багато фермерів зараз підуть продавати свої гектари? Ну, принаймні, якісь намальовки в дії цієї реформи. І які прогалини на цей момент ви бачите? Тому що тиждень тому прем'єр-міністр Денис Шмигаль казав, надавав наказ Мінагро, Мін'юсту підготувати всі, ну, всю процедуру оформлення цих земель. Тобто ще тиждень тому у нас не було все готово, чи що? Розкажіть зараз фактичний стан справ. Спробую відповісти на всі поставлені питання. Почну з того, що дійсно у нас все готово для ринку земель сільгосппризначення з точки зору процедур. Скажу більше, ринок земель сільгосппризначення у нас існував і позавчора, і позапозавчора, і існує з 90-х. Вибачте, років. Будь ласка, шановні звукорежисери, зробіть нам гучніше трішки, тому що тут не всі учасники ефіру просто чують, що пан Сергій каже. Ви поки що продовжите, я думаю, що зроблять звук гучніше. Продовжите, будь ласка. Пане Анатолій, перепрошую. Тобто процедури готові. Більш того, хочу звернути увагу, що радикально вчора нічого не змінилося з точки зору процедур. Тому що ринок земель сільгосппризначення у нас існував і позавчора. І позапозавчора і існує в Україні з 90-х років. Вона значна кількість земель сільгосппризначення, не кажучи вже про землі на сільгосппризначення, не підпадали під мораторій. Що відбулося вчора? Вчора було посвідчено, ну, здається, 576 угод щодо відчуження земельних ділянок. Із них лише 61 угода про відчуження земельних ділянок сільгосппризначення. Із них, напевно, можна сказати, що лише 3 земельні ділянки раніше підпадали під дію мораторію. Ще 40 ділянок, ну, частково, можливо, підпадали, частково ні. Це ділянки для ведення ОСГ. Вони могли бути підмораторними. Могли бути не підмораторними. Тобто небо не впало, нічого страшного не відбулося. Ну, з іншого боку, очікувати молочних рік і кисельних берегів, мабуть, теж не варто. Ринок у нас консервативний, і динаміка його буде незначною. Такою приблизно, як і вчора, ну, звичайно, вона буде посилюватись в подальшому. Скажіть, будь ласка, дуже важливе питання. Зараз всі угоди мають оформлювати нотаріуси. В заяві Нотаріальної палати йдеться про те, що не всі нотаріуси зараз мають повний доступ до державного земельного кадастру. І, по суті, вони не можуть побачити, а скільки землі у людини. 10 гектарів, 20 чи 100 гектарів. Чи можна її ще продавати, чи не займається вона скупкою тих. Коли запрацює наповно, і чи знають нотаріуси, можливо, чи провели ви з ними інструктаж, як оформлювати правильно всі ці угоди? Безумовно, роз'яснювальна робота була проведена. Ми тісно співпрацюємо, в тому числі, і з Нотаріальною палатою. Питання підключення нотаріуса до Державного земельного кадастру вирішується протягом одного дня. Ну, на жаль, вчора був ажіотаж, вчора Держгеокадастр отримав більше 800 заявок на підключення, якщо не помиляюсь. Ми чекали ажіотажу, можливо, не такого. Практично всі заявки, що надійшли вчора, були розглянуті. І якщо не вчора, то сьогодні нотаріуси, які звернулись, вони будуть підключені до Державного земельного кадастру і отримують можливість проводити пошук за суб'єктним критерієм. Тобто перевіряти, скільки у того чи іншого суб'єкта землі на праві власності. Тобто проблеми немає. Приходить людина до нотаріуса, навіть якщо нотаріус не підключений, він протягом дня вирішує цю проблему. Дякую, зрозуміло. Є у пана Гончаренка, народного депутата, до вас запитання, якщо дозволите, будь ласка. В мене таке запитання. Роман Лещенко, який був керівником Держгеокадастру до того, як став міністром, тобто вашим керівником, він декілька разів заявляв про те,
що виявлені якісь мільйони гектарів, чи то Словаччину вкрали, чи то якусь ще країну на території України. І ось там буквально з дня на день ви назвете всі імена тих, хто вкрав цю землю. Але місяць іде за місяцем, імен ми все ніяк не почуємо. Хочеться, як в фільмі, вас спитати. Ім'я, сестра, ім'я. Коли ви назвете ці імена? Ну, давайте до арифметики звернемось. 5 мільйонів гектарів, якщо брати найпоширенішу схему незаконного виведення землі з державної власності, це так звана безоплатна приватизація, яка здійснюється в обсязі 2 гектара на людину, то це десь, скажімо так, 2,5 мільйони епізодів. Ну, звичайно, що земля виводилась за різними схемами, десь схеми були набагато більш нахабними. Ну, 2,5 мільйони і мільйон, я прізвищ вам, звичайно, не назву. Більш того, називати прізвище, це задача дещо інших епізодів, органів. Правопорушення, так розумію. Злодіїв, я ще ж не розумію. Я так розумію, що 2,5 мільйони – це 2,5 мільйони. Злодіїв менше, звичайно, що були я люди, які акумулювали набагато більше землі. Я цитую пана Лещенка від 16 жовтня 2020 року. Более 5 мільйонів гектар земель в Україні були украдені, виведені в частну собственность через механізм безплатної приватизації. Мы сейчас выводим все в электронный реестр, оцифровываем. В следующем году, то есть в этом, у нас уже половина прошла, пошла вторая, мы покажем всех регистрацию, когда получили, когда были при должности, на кого оформляли, на кого членов семьи. Покажем пятимесячных детей, на которых их оформляли, их кумов, братьев, сестер. Сейчас вы нам говорите... И самое главное, мы покажем сетки сложившихся латифундий и ла-ла-ла. То есть, а сейчас вы говорите, что это миллионы людей были все ворами? Я что-то ничего не понимаю. И как взяли до таких схем допустили, скажімо. Ні, ну я просто не понять не можу. Епізодів. Я сказав мільйони епізодів. Щодо інформації, інформація дійсно оприлюднена. На сайті Держгеокадастру ви можете отримати доступ до публічної кадастрової карти, де відображені всі земельні ділянки. З публічної кадастрової карти можна отримати доступ до Державного реєстру речових прав і побачити власників. І повірте, на будь-якому екрані, якщо ви зайдете на публічну кадастрову карту з вашого комп'ютера, от в будь-якій точці карти можете перевірити. Я звертаюся до наших телеглядачів. Можете перевірити, можете відкрити в будь-якому місці публічну кадастрову карту і в будь-якому місці ви побачите проблему. Ви побачите земельні ділянки для садівництва в лісах. Ви побачите земельні ділянки сільськогосподарського призначення в прибережних захисних смугах. Ви побачите земельні ділянки, нарізані поверх військових частин. Ви все це побачите в будь-якому місці публічної кадастрової карти. Ну і, чесно кажучи, це досить вигідна позиція, будучи в опозиції, говорити, звинувачувати владу, звинувачувати міністра. Тут ми не звинувачуємо, просто профільний міністр все ж таки казав. Так, будь ласка, давайте дамо змогу закінчити Анатолію Думу. Представників тих політичних сил, які всі були при владі. Я готовий відповідати на закиди представника «Голосу», який перебуває в опозиції, але прошу не переходити, принаймні, на особистості тих, хто свого часу був при владі. Всі свої питання ви можете переадресувати собі тільки станом на 5 чи 10 років тому. Зараз робота ведеться активно. Кожного дня виявляються факти подвійної приватизації, виявляються факти незаконного. Сьогодні я особисто підписував документи щодо повернення в державну власність земель оборони. Ми займаємось цими питаннями щоденно. Але масштаб проблеми величезний. Я боюсь, що оцінка, напевно, гіпербола, це те, що прозвучало у виступі міністра, звичайно, всі питання ми в цьому році не закриємо. Звичайно, що проблема дуже масштабна, дуже складна. На жаль, не все залежить від Держгеокадастру. Багато чого залежить від правоохоронних органів. По мірі можливостей ми з ними співпрацюємо. Зрозуміло. Залишайтесь, будь ласка, з нами на зв'язку. У нас далі буде коротка реклама, пане Анатолію. Ми ще повернемось, зокрема, до ваших запитань. І будемо так з'ясовувати, як у держави державні землі вкрали за 3 хвилини.
друзі, ми повернулися в прямий ефір телеканалу НТН. Ток-шоу «Мир чи війна». Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Абсолютно напружена і емоційна розмова в першій частині програми у нас відбувається. Ми сьогодні говоримо про землю. І, звичайно, тут без пристрастей не обійдеться. Пан Олександр Качний, ми вам обіцяли слово після реклами, але через запитання дозвольте, тому що представники влади кажуть про те, що ринок землі посприяє, зокрема, відновленню фермерства українського. Воно, окрім цього, принесе ще й кошти до державної скарбниці, таким чином буде відновлювати українську економіку. Але першочергове пріоритетне завдання, як сказав пан Олексій, це фермерство. Скажіть, будь ласка, в опозиції з цим не погоджується, тому голосували проти, чи чому конкретно? Разрешите планово подойти к этому вопросу. Буквально три секундочки. Начнем с главного. Конституция Украины четко прописана, что земля есть достоянием украинского народа. Если власть, которую избрал этот народ, без спроса у хозяина, а хозяин народ, не спросивший у него, но перед выборами обещавший все вопросы ключевые в стране через референдум проводить, не спросив в первую волну локдауна, тогда, когда сумасшедший был карантин, не дали никому собраться, тут возмутиться, они ночью принимают закон о рынке земли. Говоря нам о том, что этот рынок даст возможность, первое, всякому человеку, который хочет продать свою землю, дать ему возможность свободно ее продать. Второе, поступят огромные сумасшедшие деньги, назывались от 7 до 15 миллиардов долларов от этого рынка. Ну и, конечно, всегда говорилось о том, вот проводили они такие, непонятно почему, там параллели с квартирами, с чем-то еще. Так вот, теперь переходим к тому, о чем говорит этот закон и какую он реальную беду несет для всей нашей страны и для всего украинского народа. Первое. Значит, и самое, я бы сказал, ключевое в этом во всем вопросе. Земля, которую они хотели продать, была подготовлена, готовлен был этот закон на 12 страничках. В нем было написано 200 тысяч гектаров земли в одни руки. 270 тысяч гектаров земли в одни руки. Оппозиционная платформа «За жизнь» заблокировала трибуну. Нас подхватили другие оппозиционные партии. Мы начали реальную борьбу с этим процессом. Они поняли, что так просто все не пройдет. Начали подниматься люди. Вы помните эти фермерские стычки, эти перекрывания дорог и так далее. Они поняли, так просто не пойдет. Начали шаг вперед, два назад. С чего они начали? Переходят на то, что давайте 100 гектар, там сначала 10 тысяч, потом перешли к тому, что 100 гектар. И вот они говорят о том, что через два года 10 тысяч гектар можно взять в одни руки. Они говорят о том, что сегодня они открыли рынок земли, и каждый человек может продать свою землю. Это ложь. Потому что они провели поправку, в которой говорится о том, что владелец пая не может продать свою землю без разрешения арендатора. Кто у нас сегодня является арендатором? То, о чем говорил Устенко. Это латифундисты, которые 200... 150 тысяч гектаров земли в аренде держат. Поэтому они имеют право, как говорится, первой ночи. Они будут принимать решение, продавать, кому продавать и как продавать. Теперь дальше. 72% украинской, всей территории украинской земли – это земли сельхозного значения. Если мы продадим всю эту землю, а через два года, вот давайте посмотрим, кому сейчас, вот вы с фермером начали, да? Возвращаюсь к ним и перехожу дальше. Фермеры. Могут ли фермеры на электронных аукционах завтра конкурировать с глобальными иностранными банками, которых ресурс не ограничен и деньги не стоят никаких процентов? Конечно, нет. Мы разрешили иностранным банкам скупать эту землю. В этом законе можно. Дальше. Дальше. Два года дали. Два года дали. С вами просто не погоджуюся. Два года дали. Да это пусть, смотрите, пусть говорят, что говорят. Есть закон. Мы сейчас этот закон откроем с вами, будем говорить по закону. Маячня. Вы поправки видели, которые принимались? Поправка, которая запрещает продавать без арендатора. Вы ее не слышали? Это неправда. Неправда. Можно тут коротко дальше. Вот смотрите, переходим дальше.
Первое. Дали возможность, убрали понятие ценных земель. Леса, все, что вокруг воды, заповедники. Нет такого теперь понятия. Второе. Дали возможность снимать верхний слой земли. Что вот у нас такое торфяники? Для людей просто, чтобы было понятно. Торфяники – это такой концентрация гумуса. За тысячи лет перегноя у нас от 5 до 11 метров глубина есть торфяников по Украине. Огромные залежи. Я когда приезжал первый раз в Норвегию, первый вопрос, который задали Норвегию, у которых скалы и все остальное. Они сказали, можем ли мы сделать бартер на ваш торф, рыба, торф, торф, рыба. Вот вам маленький пример. Это дальше будет происходить, все это будет происходить. Потому что с одного килограмма торфа разбавляется там 10 килограмм или 15 килограмм земли. Дальше. Они, следующее, что делают. Они переносят, дают так называемое, знаете, децентрализация коррупции. Они передают право смены сельхозназначения, реализацию земли на места, не убрав бесплатную приватизацию. То есть двумя третями голосов любое село, любая громада, которая получила право управлять и продавать землю за межами своего населенного пункта, дает им право это делать. Мы понимаем, насколько сейчас коррупция внизу отличается от коррупции вверху. Никак. Олександр, давайте просто дамо змогу відреагувати, тому що пан Тарас Козак не погоджується, судячи з усього, по декільком позиціям. Пане Тарасе, реагуйте, а потім до пана Анатолія бачимо вас. Ми також звернемось. Пан Тарас, далі, будь ласка. І говорите, де я сказав неправду по закону. Я хотів звернутися до наших глядачів. Нехай вони вийдуть на найближчу залізничну станцію і подивляться величезні потяги з вагонами нашого чорнозему, який вже просто їде чи то в Китай. У нас запрещено поки це робити. Як? З 1 липня. Все можна. Тільки що ви сказали, що... Ви хотіли дочу загрузити? Да, уже сьогодні 2 липня закінчився. Два дні пройшло. За два дні вже половина землі вивезена за кордон. Я вас не бачив. Розумієте? Ми розуміємо прекрасно. Для вас це все смішно. Іноземці на кордонах просто там грабастають нашу землю і з кордону вигрібають десь, щоб собі в своїй Норвегії, чи не знаю, десь в Сінгапурі побудувати. Суть. Сьогодні в Україні величезна кількість лендлордів. Олігархів, які зацікавлені залякати людей, щоб вони не продавали землю. Для того, щоб не було можливості продати, можна було тільки здати в оренду. Кому можна здати в оренду? Величезним агрокомпаніям, які там набають банки землі сотні тисяч гектарів. Сьогодні селянин фактично безправний. Фермер безправний. Він не може сьогодні конкурувати фермер з великою агрокомпанією. Тому що агрокомпанія засіває там величезні площі і фактично виганяє людей з села. Села обезлюднюють, в тому числі і тому, що немає роботи. Тому що на одному комбайні, один комбайн сьогодні заміняє приблизно 1000 тих людей, які працювали на полі 200 років тому. Так? Не треба стільки в селі. Виганяють села, зникають люди. Тому сьогодні за те, щоб повернути цей мораторій назад, виступають в першу чергу компанії, які вже є або підпільними власниками, підкилимними, або орендаторами на десятки-десятки років цієї землі. І фактично... Для чого їм виступати, якщо вони мають першочергове право зараз викупити цю землю? Вони стають власниками і вони можуть розпоряджатися. Хочуть, заставу зроблять. Хочуть, продадуть. Не хочуть, не будуть. Можна мені одну минуту? Погано чуєте, ще раз. Зараз, дайте я поставлю питання. В чому зацікавленість великих орендарів, якщо вони по закону мають переважне право купити цю землю? Тобто, по суті, в них немає зараз конкурентів. Чи орендують, чи купили? Що значить переважне право? Якщо громадянин хоче продати землю, але ця земля в оренді, це значить, що орендатор має первинне право, першочергове право за цією ціною викупити землю. Якщо він на цю ціну не погоджується, окей, може продати селянин будь-кому. Селянин, який хоче продати, хіба йому не все одно кому продати? Він хоче продати дорожче. Якщо по цій ціні дорогий, готовий орендатор, будь ласка. Якщо не готовий, нехай селянин шукає в інше місце. Що стосується, банки можуть викупити величезні обсяги, це неправда. Банки дають кредит. І якщо вже землевласник не може розрахуватися цим кредитом, то банк має право цю землю викупити і тут же продати.
Він не може сформувати... Двох років, так. Він... Года, да. Так. Роки. До двох років. Це не значить, що він тримає до, два роки. До двох банку років. Не треба ця земля два роки. Банки, діяльність не жонглювати землею. Банки, діяльність давати кредит. Тому ці всі баєчки, що зараз іноземні банки скуплять трильйони гектарів землі в Україні, це все для того, щоб залякати нашого селянина і залишити його таким же безправним, бідним, як сьогодні. Сьогодні український селянин надзвичайно бідний. Якщо взяти селянина українського і французького, ну просто порівняйте, там є вільний ринок землі, чи в Німеччині, чи... Так у нас не тільки селяни бідні. Мені буквально одну минуту потрібно, щоб я закінчив. Будь ласка. І в нас, пан Анатолій, тягне руку та хоче відреагувати. Так, Галина. Ми слышим, как говорит Устенко, о том, что нам обязательно нужно, чтобы получить кредит, приватизировать и так далее. Есть во всех странах есть такие возможности закладки арендных договоров, которые длинные договора до 49 лет. Нет никакой проблемы. Второе. Оппозиционная платформа «За жизнь» предлагает создание земельного банка государственного, в который всегда может любой крестьянин, у которого есть своя земля, может ее туда продать, а дальше банк определяет жизнь это либо в аренду, либо еще каким-то образом. Дальше. Убирается всякая инспекция этим законом. Никакой инспекции теперь не существует по охороне земель. Ее не существует. Она передается на места. На места в исполнительные органы местных самоуправлений. Если там специалисты, какая там коррупция и все остальное, такая же вся ситуация передается вниз. Поэтому чем это все должно закончиться, вся эта проблема? Закончится тем, что сконцентрировано будет все-таки. Вся это будет через аффилированные лица, через аффилированные организации. Будет все сконцентрировано у тех, у кого есть деньги. Обратите внимание, в стране идет война. Нищая страна, самая бедная в Европе. Оценена самая лучшая по качеству чернозем в мире. Наш чернозем находится во Франции, в музее эталонов, как самый лучший чернозем из Ракитнянского района Киевской области. Там есть такой вот земля. И о чем, как она оценена? Она оценена сегодня в $1000. В то время, когда я примеры привожу, Европа. У нас є, так. Я не говорю рядом страны. Там от 5 до 10 тысяч. $1000 – це норматив, правильно розумієте? Це норматив. Да, это норматив. Так вот, в Европе, смотрите, вот Великобритания да. – 32-35 тысяч, Германия – до 30 тысяч. Голландия, самая цена интересная, 63 тысячи. Да. Вот, поэтому, когда мы говорим о такой цене и запускаем сюда банки, которые будут финансировать покупки этой земли почти, практически за бесплатные для себя деньги, потому что нам деньги стоят 18% на сегодняшний день. И никто не дал другую программу для этих людей, которые могут да, скупить. Александр, разумело все. Поэтому можно это беда. Это беда серьезная для страны. Мало того, я хочу сказать, что сейчас оппонентами у нас кто является? Вот те фракции, которые однозначно, абсолютно четко являются зависимыми от западного влияния. Зрозуміло, дякую, пане Олександре. Именно они, вибачте, именно эти фракции. Вибачте, будь ласка. Я напомню, как приехал президент. Президент приехал в Верховный Совет и заставлял принять этот закон, вибачте, да. Аргументировать тем, что нам нужно получить кредитные деньги от МВФ. Зрозуміло, да. Дякую, дуже. Вибачте, вибачте, одну хвилинку. У нас, пан Анатолій, в нерівних умовах, я вас прошу. Вибачте, будь ласка, перепрошуємо. Пан Анатолій, нас нерівних умовах, бо він на відеозв'язку і бачу, що тягне руку і не може перекричати вас фізично. Пан Анатолій, бачу, що хочете відреагувати, як мінімум. Дуже дякую. Дуже дякую. Є що заперечити практично по кожній тезі, але зупинюсь на найбільш очевидному і на найголовнішому. От казали про те, що у нас обмеження в 100 гектарів не таке, в 10 тисяч гектарів не таке, 270 тисяч не таке у нас обмеження. Так от у нас 30 червня 2021 року не було ніяких обмежень на придбання земельних ділянок сільгосппризначення у власність взагалі. Кожен може зайти на сайт Держгеокадастру у розділ «Земельний моніторинг» і ознайомитись з двома списками. Один список юридичних осіб, другий список фізичних осіб, які на сьогодні, верніше на 30 червня, мали у власності більше 100 гектарів сільськогосподарських земель. Фізичних осіб більше 1000, юридичних осіб більше 100. Тобто ті, хто виступає проти закону номер 552, це ті, хто виступає проти будь-яких обмежень на ринку земель сільгосппризначення. Прошу звернути на це увагу. Тепер щодо банків, які все скуплять. Не може банк нічого купити. Банк може отримати право дешевими деньгами. Ви слухайте, що вам говорять. Дешеві кредити іноземних банків дозволять скупати тим, кому вони дадуть ці кредити. Ділянку.
Кожен може звернутися до тексту статті 15 закону України про іпотеку, яка передбачає, що звернення стягнення на земельні ділянки сільськогосподарського призначення відбувається на торгах. Тому банк може отримати право власності на земельну ділянку сільгосппризначення лише в тому малоймовірному випадку, коли відбулися торги, переможця не було виявлено, і земельна ділянка залишається за банком як застягувач. Вірогідність цього мізерна. Ніяких сотень, ніяких тисяч гектарів у банків не буде. Я боюся, що банки, на жаль, взагалі будуть утримуватись з такою моделлю консервативного ринку, яка була створена в результаті політичного компромісу. На жаль, більшості селян іпотечне кредитування, яке є дешевше, буде недоступно. І відповідно доступу до фінансових ресурсів, про які тут так переконували, розповідали колеги, селянин просто не отримує. Питання від пана Михайла до вас. Пан Михайло Цимбалюк, це народний депутат від «Батьківщини». Я хотів би коротко, я нікого не перебивав. Перше, я щиро не хочу вірити, що деякі експерти називають 1 липня 2021 роком чорним четвергом для української землі. Я не хотів би в це вірити, але це залежить від дій влади і всього громадянського суспільства. Це перше. Чи потрібен ринок сільськогосподарської землі? Однозначно потрібен. Для чого вводився і переносився мораторій? Для того, щоб діюча влада, тоді та не справилась, нині є ця, підготувала не тільки нормативно-правову базу, а все те, що потребується для ринку. Провела і завершила інвентаризацію земель, встановила реальну ціну, створила фонди підтримки фермерів, банківську систему підготувала. І тут колега сказав, що цей закон буде підтримувати фермерів. Ви запропонували, фермер, який отримав нульові в 90-ті роки, які ви критикуєте, 50 гектарів постійне користування і має акт, ви цим законом заставляєте його протягом 10 років викупити свою землю в ОТГ. Він весь час платив тільки податок, дотримувався сівозмін, плекав її, а зараз ви її заставляєте, щоб він в себе викупив. Вони з розуму сходять. Друге. Хто може купити? Бідний селянин землю? Навіть в середньому по 1 000 за гектар він не має таких грошей. Нині селянин, щоб 100 гектарів купив, йому треба 100 тисяч доларів. Правильно, банк. Банк дасть цю позику, але закладе землю. І ви знаєте, що ціна буде зменшена як мінімум на 30%. Наступна річ. Коли ми кажемо про поляків, про фермерів, то там 3 мільйони фермерських господарств. У нас 40 тисяч, і то, якщо брати, хто має одну найману працю, то менше 20. Тобто, яким чином ми підтримуємо цим законом фермерів? Чи він рівно конкурентний? Наступний. Хто зможе купити на першому етапі? Звичайно, спекулянти, ті, хто мають гроші, ніколи не захоче її землю обробляти, купить для того, щоб потім ціна зросте, слава Богу, і тоді перепродати. Він не купляє, щоб на ній працювати. Тепер питання конкретне до вас. Ви на державній роботі, як і пан Лещенко, ви ж не профани. 2 роки заявляти, що злодії вкрали землю. Читайте кодекси. Ви мали звернутися до правоохоронних органів, де свій 100% генеральний прокурор, Служба безпеки, МВС, ДБР, які мали б, згідно ваших і Лещенка заяв публічних, зареєструвати провадження, і ви би нині вже мали не розказувати, щоб ми на сайт дивилися, а чітко прозвітувати українському суспільству. Ви наймені на роботу, так і як народні депутати. Скільки землі вкраденої повернули? Хто поніс кримінальну відповідальність, хто сидить в тюрмі? І що ви зробили для того, не тільки, щоб повернути? От чи є у вас 2 цифри? Перше, скільки тисяч гектарів землі ви повернули в державну власність викрадену? І все-таки скільки... За 2 роки, це, вибачте, і скільки людей притягнули кримінальну відповідальність? Давайте дамо змогу відповісти, а потім пане Мільник. Ну, давайте почнемо спочатку. Да, питання було таке величеньке. Да, і почну з того, що всі переживають за фермерів. А давайте попереживаємо за селян, власників земельних паїв. Да, поки всі отак от 20 років розбудовували умови, оці от умови для того, щоб кредитування було, інвентаризація і все, що сказав пан Михайло,
За самими скромними підрахунками, 1,5 мільйона власників паїв просто померли. В тому числі, наприклад, мої дід і баба, власники паїв. Вони не дочекалися того, поки влада, різна влада, Юлія Володимирівна, два рази, і представники опозиційного блоку були при владі. Так от, не забезпечили вони цієї можливості, а 1,5 мільйона людей взяли і померли. Не дочекались такого щастя на землі. Тепер щодо того, видавали акти на землю. Давайте не будемо про лідерів своїх. Давайте по суті. Ми не в рівних умовах просто. Пане Олександре, вибачте, Олексію, будь ласка. Пане Анатолій, завершіть думку, будь ласка. Всі на державній роботі. Всі ви на державній роботі. І для мене, як для юриста, я скажу, що я на державній роботі, як ви кажете, на державній службі. З кінця жовтня минулого року. До того я 20 років займався викладацькою роботою. Я юрист. Я доктор юридичних наук, я професор. Так от для юриста мене питання про ринок закінчується на Конституції, на яку ви посилалися, але дуже вибірково посилалися. Ви чомусь послалися на одну норму, чомусь не згадали статтю 14, де сказано про те, що громадяни, юридичні особи та держави набувають право власності на землю в порядку встановленому закону. Правильно. А 41 стаття гарантує право власності. І при запровадженні мораторію це право було порушено. Ми не на ЗНО, дайте відповідь на питання конкретно. Європейського суду з прав людини. Наша правова система, на жаль, не змогла впоратися з цим викликом. Ми змушені були чекати рішення Європейського суду з прав людини. Так от для мене будь-яка дискусія тут закінчується в юридичній і етичній площині на питанні про положення права людини і про 1,5 мільйона власників земельних паїв, які померли. Да, зрозуміло, дякую. Відповідь на питання, скільки ви повернули землі, а не лекцію мене читаєте. Я не на здачі ЗНО. Я кожен день цим займаюся. Скільки повернуло, не займаюся. Прізвище я не запам'ятовую. Я кожен приклад день підписую документи. Ми не чуємо, скільки землі повернули до України. Органи правоохоронні органи. Ні. Анатолію, все, вибачте, зрозуміло. Сергій, перепрошую. Є пан Амелін, який сьогодні ще не мав слова. Пан Амелін, так. Дякую за вашу терплячість. Единственный політик, і я не привык к такому формату, когда все одновременно говорят. Розвикайте. Банально хотелось бы, чтобы наши политики были представителями народа и показывали принципы уважения друг к другу в диалоге. И через диалог настигали, там, пусть даже с разных фракций, какого-то общего консенсуса. Я пройдусь коротко и тезисно. Во-первых, я снимаю шляпу и благодарен ребятам, которые в геокадастре наводят порядок, которые за 25 лет, извиняюсь за выражение, все засрали, включая пана Лещенко, который это начинал. Важно понимать, ребята не могут все делать сразу. Я это прекрасно понимаю, что госорганы в Украине сегодня это адская работа. За копейки ты делаешь адскую работу. И тебя потом еще все какашками закидывают. Поэтому я снимаю шляпу. Это начало пути, я надеюсь, что ребята его пройдут. Тезис номер два. Мы говорим о том, кто имеет право на землю. То есть она была распаевана. Но я бы хотел вернуться к вопросу, который касается моей семьи. У моей семьи больше 100 лет назад земля была экспроприирована еще Советским Союзом, от которого Украина землю получила наследство. Поэтому мы сегодня или разбираемся во всем, или отсекаем, соблюдаем правила. Раз мы людям распаевали, дали землю, это право собственности. Если мы правая страна, то мы должны людям давать право распоряжаться своей собственностью так, как они считают нужным. Или мы считаем, что не дебилы, не имеют такого права. Я считаю, что граждане Украины умные люди, которые имеют право сами определять то, что они делают со своим активом. Чистая манипуляция. Это законом прописано право, за которое было проголосовано. Идем дальше. Когда говорят, что рынок земли долго не запускали, потому что государство не наводило порядок в нормативных документах, всегда нужно ответить на вопрос, ищи кому выгодно. И были приведены примеры, что благодаря тому, что был мораторий, люди, владеющие землей, ну на самом деле селяне не могли ей распоряжаться, у них не было ресурсов, у них не было другого выхода, кроме как сдавать в аренду. Именно мораторий позволил сформироваться в Украине земельным банком 100-200 тысяч и больше гектаров. Мы не дали людям возможность продать, мы не дали людям возможность в банк заложить. Это не означает, что это отдать банку. Если у меня есть там 2 или там 20 гектаров, неважно, я могу получить в банке оборотный капитал, заработать и вернуть кредит. Но если у меня нет оборотного капитала и другой возможности взять финансирование, у меня нет другой возможности, кроме как сдать в аренду. И в итоге у нас латифундисты, крупные компании, которые имеют доступ к международным рынкам, получая дешевое финансирование, могут покупать технику, арендуя, по большому счету, эксплуатируя людей и землю
ну, не неся никаких издержек. Теперь вернемся к вопросу фермеров. Если бы рынок земли появился раньше, то я уверен, что у нас был бы совершенно другой ландшафт агросектора Украины. У нас не было бы огромных земельных банков. У нас были бы там десятки тысяч, сотни тысяч фермеров, которые бы имели для этого ресурсов. Именно мораторий позволил создать олигархический класс. И я сегодня прочитал, наверное, с десятка-полтора интервью собственников наших крупных аграрных холдингов. Они, в принципе, очень аккуратно рассматривают вопрос покупки. Во-первых, им не надо. У них долгосрочные договора аренды. Людям нечего было делать. Они заключали этот договор без исходности. Второе. Даже если этот человек захочет продать, у латифундиста там 5000 гектаров, у меня тут 2 гектара. Кто их купит? Зачем? Они никому не нужны, потому что интересует банк. То есть люди опять-таки находятся в ограничении. Третье. И я считаю, что латифундисты говорят, ну мы будем покупать максимум 1200-1500. Они поставили людей в позу, в которой, извиняюсь, люди по-другому не могут поступить, кроме как продать за копейки. Последний момент. Действительно, рынок земли у нас существовал всегда. В 2007 году в результате одной из сделок мне досталось 16 гектаров земли. Сельхозназначение. То есть я владелец, реально, и рынок существует, открываемый ЛХ, он всегда был. Кому было нужно, покупали. Почему никто не сформировал там тысячи гектаров или там сотни тысяч гектаров собственности? Как вы купили сельскохозяйственную землю? Расскажите нам. По договору купли-продажи. У кого вы купили? У другого физического лица. У которого было 2 гектара? Нет. По договору купли-продажи одним куском. Каким куском? Элементарным куском. Есть акт. Сколько? Сколько вы 16 купили? 16 гектаров. 16 гектаров вы купили. Это законно, пожалуйста. Так и сейчас позвольте. Я, с вашего позволения, закончу. Если вы пытаетесь меня сбить, я понимаю, что против рынка, у вас своя задача. Когда мы говорим о том, что у нас коррупция, говорит, что коррупция это не начинается может с парламента. Если мы говорим за рынок, о том, рынок должен быть государственный. Какой? Нету государственного рынка. Есть государство, рынок скупает. Государство оценку дает и покупает землю. Я с вами согласен у крестьянина. Знаете в чем? Вы абсолютно правы в том, что должен появиться земельный банк. Коммерческим банкам невыгодно и неинтересно кредитовать землю. Объясняю почему. Если я выдаю кредит, я коммерческий банк, под вот эти 100 или 200 или 1000 гектаров, и не дай бог со мной не рассчитались, тут не выплатили кредит, мне невыгодно как банку заниматься отчуждением имущества, поиском покупателей, продавать. Более того, у меня возникают резервы. Ну, то есть это геморрой для банка. Поэтому банкам невыгодно. Так если... вы залоги берете 50% от стоимости. Кто вы? Я не банки. Банк. Вот банк берет 50% от стоимости. Разные... Он же не взял землю за 100 рублей, потому которая стоит 100 рублей. Банки он оценил ее в 30 риск. Рублей, которая он стоит 100 рублей. Он взял, а потом вам перепродал за 70. Мы возвращаемся к хамству, с которого, я понимаю, в парламенте все привыкли. А вы, мне вы некомфортно. Вы говорите глупости, я говорю, несмотря на умное выражение лица. Можно? Сереж, на самом деле я могу тоже переходить вот на личности, мы так успеем перейти. Я закончу, и мы перейдем. Ну, пример минуты, из Европы. Если мы говорим про институции, которые... Знаете, что означает светло и ось цей звук? Що, у нас реклама. Зараз реклама. Я мусимо хотел піти... похвалить вашего коллегу. Ми зараз повернемося до цієї теми, але перед тим я хочу подякувати. Пане Анатолію, дякую вам, що ви долучилися, витримали години, відповідали на запитання. І приходьте до нас у студію. Реклама. 3 хвилини. Ефір, телеканал НТН, ток-шоу «Мир чи війна». Добрий вечір усім, хто разом з нами. Всім, хто, можливо, щойно долучився до екранів своїх телевізорів. Сьогодні у нас все дійсно дуже гаряче. Ми говоримо про українську землю і про її подальшу долю. До рекламної паузи пан Амелін мав слово і навіть когось забажав похвалити. Да, у мене настане 3 коротких тезиси. Перше. Був озвучений тезис о том, що Україні нужен земельний банк или земельний фонд. Це дійсно критично важлива інновація. У мене був опит роботи на ринку землі в Європі. И могу сказать, что давайте будем честными, как много сделок с недвижимостью или землей совершаются по реальной ее стоимости. Покупатели, они будут занижать. Так вот, например, в одной из европейских стран, где я работал, право первой ночи есть даже не у арендатора, а у государственного фонда. Таким образом, все сделки сделают по реальной цене. Это к вопросу наполнения бюджета, то, что снимает риски. То, что говорили по арендаторам, сори, но арендаторы часто имеют право приоритетной покупки, но по этой цене. Если на нее удерживать, ограничений нет. Второй тезис, предпоследний, по поводу иностранцев. На самом деле, я не вижу никаких проблем в заходе иностранного капитала в Украину, кроме одной. Я не хочу, чтобы украинский чернозем, а я видел, например, в Израиле, в магазине лежит мешочек чернозем из Украины. Вот запрет вывоза чернозема, считаю, важен. А кто выращивает на украинской земле,
это не столь принципиально. Сюда придут новые технологии, сюда придут новые возможности, будут созданы новые рабочие места. Но поддержку нужно делать и давать украинским фермерам. Потому что у них на одном гектаре работает людей в несколько раз больше. Вот как раз можно про це сказати? И два слова. Последнее. Останнє, так... Последнее. Запущенный рынок земли – это не рынок земли. Это корявое, искореженное подобие рынка земли, которое необходимо исправлять. И рынок должен быть рыночным, максимально свободным, но с защитой национальных интересов и интересов граждан Украины. Спасибо. Про захист національних інтересів України. В мене абсолютно конструктивна пропозиція. От пан колега Олексій каже, ми готові виправляти. Давайте виправляти. Давайте я пропоную вам, вносимо разом правку до закону, який вже почав діяти, про те, щоб прибрати 10 тисяч гектарів. Ви сказали, що ви готові. Задоволені. Все, разом робимо це. Це перше, що нам треба зробити. Тому що, коли колега каже, найбільш вільний... А навіщо вся фракція ЄС, окрім вас, голосувала за ці 10 тисяч гектарів? А це, вибачте, питання не до мене. Вся фракція голосувала, окрім вас. Тоді ви її запитайте. Я можу сказати свою особисту думку. Я голосував проти, тому що 10 тисяч гектарів – одна з причин. Я подавав правки, щоб нас зробило. Колега каже, давайте зробимо абсолютно вільний. Ви працювали в Європі, в Польщі. Хтось може купити 10 тисяч гектарів в одні руки? У Франції людина може прийти і просто купити? Добре, я ж вас не перебивав. Не може. Ні у Польщі, ні у Франції, ні в інших європейських країнах. Там всюди є обмеження. Чому? Тому що наше з вами завдання, те, що ви сказали, дійсно, наше завдання – це фермери, створити потужний середній клас на селі. Але якщо в нас буде обмеження 10 тисяч гектарів, ми цього не створимо. Друге, нам потрібні інструменти для підтримки фермерів. Ну їх немає. Окей, не зробили за цей рік. Давайте зараз їх зробимо. Те, що ви кажете про мільярд гривень компенсації відсоткової ставки – це ні про що. Це не вирішує проблеми. Тому що нам потрібна дуже проста інституція. Державний, називається, земельний фонд, державний земельний банк, неважливо. Я хочу працювати. Я народився в селі. Чи хочу з міста переїхати, неважливо. Хочу 50 гектарів створити невеличке фермерське господарство, працювати на ньому. Я маю прийти в одне місце, де мені скажуть, друже, привіт, ми раді тобі, ми вітаємо, нарешті ти хочеш працювати. Ось тобі, ідеш в цей банк. Тут ти отримуєш безвідсотковий чи на 2-3 відсотки кредит на 15 років. І тоді я можу це взяти. І не так, як сьогодні банк каже, 50% ми тобі дамо, 50% положи живих грошей. А де я їх візьму? Мене їх нема. Повністю, 100% дайте мені. Далі, звичайно, закласти. Бажано в цей державний банк. Якщо, що я не те, що зробив, земля відійшла державі. Нема проблем. І дали наступному фермеру. Але має бути створена система, яка оцю людину з бажанням взяла і провела її крок за кроком до її фермерського господарства. І далі ця людина каже, дякую цій державі, я тепер працюю на своїй землі, в мене є свої 50 гектарів, моя родина, ми самі нам вистачає. І оце нам треба. І коли ми це зробимо, і в нас буде мільйон таких господарств, це буде крута, класна реформа, яка нам дуже Україні допоможе. Але якщо ми цього всього не зробили, а на цю хвилину це не зроблено, і я не знаю, не впевнений, що буде зроблено, це означає, що ми латифундистську модель, яка вже є в Україні, закладаємо назавжди. Тому що тепер це вже буде земельна власність. І в Україні так не можна йти за цим принципом. Тому що в нас живуть мільйони людей. Тому, пане колего, тому давайте разом подаємо правку. Все, все. Обіцяємо, Сергій, обіцяємо. Дивіться, ні. Буду говорити я. Коротко сказати. Вам не подобається, коли я беру слово? Просто я, мабуть, як і мільйони людей, які зараз дивляться нас, просто втомився від масштабу цієї дискусії. Не треба так його зменшувати. Є декілька конкретних речей, які треба обговорювати. Перше. Реальна макромодель взагалі земельного питання в Україні. Що це повинно бути? Є дві радикально полюсні моделі. Перше. Це дикий ринок, за який ви виступаєте. Чому? Не перебивайте мене. Не перебивайте мене. Не перебивайте. Тому що ви є представником лобійських груп транснаціональних корпорацій.
Ваш батько працював в фонді Блейзера. Велика лобістська структура, яка залазить у чужі ринки, не американські. Не перебивайте. Залазить у чужі. Давайте без батьків, без особистостей. Не прошу і без... Ну, до чого батьки лідери? Давайте по суті. Я стану, зараз уйду. Вибачте. Я вас дуже прошу. Пане Сергію, ви не праві. Це не коректно. Це не коректно. Ми не переходимо на особистості. Ну, був ви батько, дійсно, до нього запитання були. Сергію. Одну хвилинку. Одну хвилинку. Хвилинку. Можна без прізвищ. Ми на особистості. Пане Сергію, я вас прошу. Пане Сергію, я вас прошу, не переходьте на особистості. Це дійсно. Пане Сергію, не переходьте на особистості. Хвилинку. Олексію, хвилинку. Я вас прошу, ми вас чуємо. Давайте, будь ласка, просто без цього і все. Але без особистості. Ми зараз по суті, все. В нашій країні. Все клас. Великих лобістських груп, де цілими сім'ями лобіюють інтереси транснаціональних корпорацій. Один працює радником президента, інший народним депутатом. Я не кажу ніякі прізвища. Хоча ваш батько один з найосвіченіших людей в нашій країні. Я з великою повагою відношусь. Дивіться далі. Інший великий... Сігма Блейзер, компанія, у якої... Ви можете навести порядок? Пане Сергію, ну ми відповідальні за цей ефір. Одну хвилинку. Два года назад они продали большую часть земельного банка. Отец не работает в Sigma Blazer, если вы тему семьи затронули. Отец не работает там с того момента, когда он стал советником президента. Я дам вам слово, Олексей, я дам вам слово. Потому что он перешел на личность. Пане Сергію. Ми робимо зауваження. Пане Сергію. Так, все, хвилинку, все. Ми ще раз для всіх. Одне для всіх. Ми на особистості не переходимо. Я вас попросила на початку ефіра не переходити. Зрозуміло, так. Зараз, Катя, одну секунду. Зараз, ні, Льош, одну секунду. Зараз ти продовжиш, я тобі дам слово, обіцяю. Сергію, зараз ви продовжите. Сергію, дочуйте. Апелюйте до народного депутата. Будь ласка, дивіться. Одну хвилинку, Катя, будь ласка, Кать, будь ласка. Зараз пан Сергій продовжує думку, але без переходу на особистості. Все. Потім пан Олексій відповідає на це. І таким чином ми продовжимо нашу дискусію. Дякую дуже вам. Тому у нашій країні існує кілька груп, потужних груп, які хочуть реалізувати мені неприйнятну для мене, як для хлопця, який виріс у селі, у якого мати в селі працює, батько чорнобильця, який загинув у Чорнобилі і так далі. Неприйнятну модель. Абсолютно. Абсолютно дикого капіталізму. Куди сюди прийдуть великі крупні корпорації, які, під яких обов'язково створять всі вигідні умови для цих корпорацій, які через свої афільовані структури, через свої лобістські групи будуть реалізовувати свою програму захоплення українського ринку землі. Однозначно. І це і потрібно сьогодні селянина захищати. Я зараз публічно пропоную, наприклад, опозиційній платформі «За життя» внести законопроект, разом з БЮТом, наприклад, да? Внести законопроект про земельного омбудсмена, створити відповідну службу і захищати кожну просту українську сім'ю, кожного селянина від зловживань з боку великих олігархічних груп. Тому що такі зловживання, тиск, шантаж, терор будуть здійснювати. Імеємо право на репліку. Да, ви, будь ласка, підтримайте цю роботу. Я готовий як рядовий включитися в цю роботу. Це перше. Друге. Давайте, щоб у нас яка мені модель близька? Мені близька модель, коли держава консолідує всі без винятку вільні на ринку чи поза ринком в адміністративному порядку активи землі, створює потужні вертикально інтегровані компанії і проводить безмежно агресивну політику на світових ринках в умовах загрози продовольчої кризи. Постійно. Ви знаєте, що 50 тисяч людей кожного дня вмирає від голоду у світі? Ми на порозі колосальної кризи, яка ще більша, ніж пандемія. Я закінчу думку. І коли ви говорите про те, що ми ой-ой-ой випали з клубу держав, де немає ринку землі, так це означає, знаєте що? Що лапа капіталізму, капіталістів, олігархів тепер долізла і сюди. Вони захопили всі ринки у світі, вони захопили всі держави. Вони через лобістські структури залізли у ринки. А тепер прийшла наша черга, і вони забирають. Давайте просто регламентовано, Сергію, ні. Я перепрошую, ну пане Сергію, ми мало часу зараз. Якщо можна, будь ласка, 20 секунд, і Олексій... 20 секунд. Вибачте. А тепер останнє, апелюючи вас, згадуючи. Чи зможуть вони це зробити?
Пане Олексію, я вас не чутно. Вас зараз не чутно. Пане Сергію, я вас дуже прошу. У нас є всі учасники цього ток-шоу. Я вас прошу, будь ласка, давайте ви мене не будете перебивати. Я вам слово сказати тут не можу. Я тут стою ведуча. У нас тут ви не один. У нас всі гості. І кожен з гостей має право висловитися. Як опозиційна платформа «За життя», так «Батьківщина», так і «Слуга народу». І я вас прошу не перетягувати по часу і давати змогу говорити всім. Пане Олексію, до вас. Так, спасибо большое. Смотрите, по поводу земельного банка, я не знаю, тут не на что реагировать. Если вам интересно, откройте, посмотрите, компания, которая владела Sigma Blazer, называется AgroGeneration. Она продана, и поэтому я не знаю, что они будут выкупать. Неважно. Смотрите, по поводу того, что говорит Алексей, у нас до 16 или до 15 года фактически земельный этот банк, как вы говорите, он же існував. Тому що кожен фермер, він міг прийти, написати заяву на отримання до 500 гектар землі, і він фактично її отримував. Ну, як в нас працював той земельний банк, скажіть. В нас оформлялися, і при тому там критерії були достатньо жорсткі. Там людина мала працювати чи жити на території села. Там дійсно вона мала мати агрономічну освіту, на кого оформлювалися ці землі. Брали по 500 гектар, вони тоді передавалися без аукціону, під 2-3%, тоді ще вже мінімум поставили 3-3%, передавалися, і великі латифунді оформлювали на своїх агрономів, на своїх директорів, на там дружин директорів. Да. І, на жаль, та схема, вона так працювала. Я також підтримую створення земельного банку, але просто в наших умовах, в яких ми живемо, в той судовій системі, в якій є, в тому Держгеокадастрі, який існує, який існував 30 років. На жаль, от якщо зараз створити той земельний банк от в той моделі, як ви кажете, він просто перетвориться в модель 15-го року, від якої відмовилися. І, до речі, відмовилася ваша влада і правильно зробила. Тому що реально ці земельні ділянки, які роздавалися під 500 гектар, нормативну грошову оцінку Держгеокадастр робив мізерну. Це була, до речі, одна там із схем до 15-го року, яка працювала. Мізерна нормативна грошова оцінка, мізерна орендна плата. Кадастрі святі і, в принципі, люди. Без... В чому? Сьогодні земля передана правку в громади. Про тобто, 10 тисяч гектарів подаємо? Хвилинку, так. Да. Да, ну це все, ми домовилися. Все, домовилися. Да. Все, про домовилися. 10 тисяч гектар задоволення. Дякую дуже. Пан Михайло просто дозвольте тривалий час. Перше, давайте про тих людей, які нині мають пай, і справді, як дехто каже, доведені до зубожіння. Ось, давайте про це, дійсно. Хочуть продати. Слушно. Правильно, от для цього є держава, за прикладом багатьох європейських держав, створює національну агенцію чи земельний банк, і, увага, викуповує громадянина пай, який хоче продати, але, вибачте, не за ціною така, яка є зараз $1000, а за реальною ціною, доводячи, піднімаючи. І тоді ця людина, яка хоче, наприклад, не має наслідників, або має, хоче продати і роздати дітям ті копійки, вона має продати. А той земельний банк чи національна агенція ту землю, яка вже буде державною, віддає в оренду перше, хто там живе в тому селі, хто має можливість, чи має досвід. Це перше. Наступне, ризики зараз цим законом. Паралізована правоохоронна система. І суддівська гілка влади відсутня. Зараз масово люди скаржаться, що в державному реєстрі майнових прав відбувається вночі, в день, невідомо що. Людей переписують, потім ті, хто переписав, втікають, вибачте, ДНР, ЛНР, а людям кажуть, йди в суд. Люди роками судяться за свою землю, яку в них просто забрали. Тобто, щоб був прозорий ринок, треба, щоб правоохоронна система, а це залежить від влади, від президента, від команди, і суддівська працювала як годинник. І на завершення. Я категорично не погоджуюся, що земля – це товар. Бо це не будинок і не автомобіль. Земля – це засіб для отримання товару, для додану вартість. Ми тішимося, що ми експортуємо сировину. А згадаємо, як 10 більше років назад ми були першими по експорту соняшникової зерна. Коли ввели квоти, ми перші зараз почули, держави. Пане Михайло, ми сьогодні, пане Михайло, перші по експорту олії. Шановні, а знаєте чому? Ми і сьогодні, тому що були введені пошліни правильно, на експорт квоти, насіння. Квоти. Тут не в тому питання. Тут же ж дивіться, я ж вас не перебував, олія – це така сама сировина, на жаль. Нам треба уходити вже в більш додану вартість.
Просто на олії на одній неможливо виїхати. Я говорив приклад, що треба потрібно тут робити багато чого, окрім цього. Дійсно, ні. Пане Сергію, вибачте, ні. У нас далі, вибачте, будь ласка. Вибачте мене, пане Сергію. Перепрошую, пане Сергію. Пане Сергію, ви мали слово більше за усіх. Ми давали вам слово більше, ніж усім. Ви самі його обрали. Пане Сергію, ні. Давайте ми зараз у фермера запитаємо. Це абсолютно слушно. Далі до нашого ефіру зараз долучається Іван Якуб. Це, зокрема, віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників. Добрий вечір, пане Іване. Це людина, яка представляє фермерів. І, по суті, можливо, в неї є практичні запитання до вас, як до народних депутатів. Чи, можливо, ця людина нам підкаже на прогалини, які зараз є від початку старту, по суті, дня, другої доби вже завтра, старту цієї реформи. Добрий вечір вам. Пане Іване, розкажіть. Добрий вечір. Так. Все ці прогалини, які ви бачите, що б ви хотіли змінити, що турбує фермерів, що турбує вас, і найбільші страхи, можливо, розвійте, можливо, підтвердьте. Я хочу сказати, що перший трактор я купив більше 30 років назад, тобто я маю хороший досвід працювання в сільському господарстві, ведення фермерства. Але в душі я, як фермер, я за те, щоб орендувати землю в держави. Щоб земля належала державі, орендувати, сплачувати орендну плату на ту територію, де працюється, і щоб розвивалась територія. Головна задача за кордоном і всюди не те, щоб отримати прибуток, там, досягти певних високих врожаїв. Головне, щоб розвивалась територія. Нинішній закон, що прийняли, розказують для фермерів. Але чому? Нема запобіжників, фільтрів, як в інших європейських державах, у законі для ведення фермерства. Це і освіта, це перспективність, це проживання. Також, чому нинішня влада не прийняла спочатку законодавчу базу для розвитку тваринництва в галузі фермерів? Тому що зараз організаційні, санітарні вимоги до малих ферм такі самі, як до величезних комплексів, і що неможливо зробити. Також хочу замітити, що в законодавстві нічим відсутні таке цільове призначення, як ведення фермерського господарства. Воно раніше було, є постійне, є для ті 50 гектарів, які домічне успадковане володіння надавалося відмічено, а для ведення фермерського господарства немає зовсім. Потім, на сьогоднішній день в якій європейській країні є, можуть купляти юридичні особи і до 10 тисяч гектарів. Якщо ви не володієте інформацією, скажу, що агрохолдинги сьогодні розбивають свої підприємства до 10 тисяч гектарів. Для чого? Готуються до 24 року, щоб викупати землю. І хочу примітити, чому фермери не вірять владі теперішній. Давайте, півтора року назад було сказано, що для викупу землі буде в бюджеті стрічка. Говорилось про 4 мільярди, з екранів звучало і 20 мільярдів. Що на сьогодні? На сьогодні ноль. Навіть стрічки такої нема. А йти взяти кредити у банках, вибачте, це така мука. Я сам брав і не раз, і знаю, що це таке. То питання з залога, то ще різні питання. А якщо земля, ми ж всі закони можемо почитати, добре, якщо 2 роки не виплачується, а через 2 роки до 10 тисяч гектарів, тоді що? Земля перейде банку, так як і в студії про це балакається. А також хочу примітити ці законодавчі акти, які після закону про розпродаж були прийняті. Це першочергове право власнику ліцензії на видобуток корисних копалин. Так фермери думають, що скоро Україна буде не аграрною країною, бо життя, я пам'ятаю, 91 рік, як казалося, що Україна четверта в світі за покладами корисних копалин. Пане Іване, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, яка частина аграріїв, тих, хто зараз орендує землю, зможе її викупити? Яка частина фермерів? Зможуть майже всі викупити, але не того об'єму, який хотілося. І
при тій судовій владі, яка зараз є в Україні, при тих розглядах всіх судових, це ж неможливо вже, як кажуть, вираз такий, щоб пройде час і землі вже не буде. І фермери не зможуть викупити землю. Може запитання? Так, до вас є запитання. Пане Іване, я вас перерву. Запитання до вас є. Запитання і... Тарас Козак, депутат Київради, фракція «Голос», будь ласка. Пане Іване, скажіть, будь ласка, от ви хочете, щоб держава дала вам фінансування на безкоштовний викуп землі. Ви хочете, щоб держава розвивала ваші села, допомагала в тваринництві, будувала клуби, дороги і так далі. А скажіть, будь ласка, ви особисто скільки сплатили податків за 20 років фермерства? Я дякую. Ну, хотів би примітити, в Києві можна казати ваше село. Я думаю, що село – це всіх українців. Це колиска нації. Вибачте за таке, але я маю вас трошки поставити. Ну, на сьогоднішній день я починав фермерство з 33 гектарів. 33 гектари. Сьогодні в господарстві, не секрет, орендується землі біля 1000 гектарів. Ну, якщо вам сказати, що за попередній рік, за 20-й, господарство сплатило одного ОПДВ в бюджет біля 1 мільйона. Я за остальні не кажу. Достатньо? Це зі скільки площі? Я думаю, ще раз, тисяча гектарів. Одна тисяча. Біля 1000 гектарів. Ну, все, відповідь, запитання було, відповідь почула. Наступне питання логічне. Скільки, а для чого це питання? Скільки дохід і скільки сплачено податків? Тому що дохід з тисячі гектарів, а для чого, це дуже це просто питання? Порахувати, що з одного гектара приблизно прибуток $200 на рік. Тисячу гектарів – це $200 000. Це приблизно 6 мільйонів гривень. Сплачено податку? Сплачено податку. Де інші власники? Якщо налогова система така, то що зміниться? Фермери – це збереження села. Інфраструктура. Ви в нього землю заберете, іншим віддасте. А що зміниться? Тому що якщо хтось розраховує, що йому буде допомагати держава, вони повинні і сплачувати податки. Бо держава... Зачекайте, це було декларування влади, допомогти фермерам. Давайте дамо завершити, тому що у нас далі реклама. Пан Іван, будь ласка, завершите думку. Шановний, землі є різні. Я працюю в Поліській зоні Чернігівської області, де лісові, темно-сірі лісові землі, а не чорноземі всюди на Україні. Це перше. А ви знаєте, що чорноземі на Черкаській області у попередньому році після погодних умов отримували врожай кукурузи по 1,5 тонни, 15 центнерів. От для чого держава має бути. Щоб людина в державі була захищена. Тобто краще дати фермерам, ніж пенсіонерам, подумайте, правильно, я розумію? Так, дякуємо дуже. Да, подякуємо пану Івану. Отже, пан Іван Якуб був разом з нами, це віце-президент Асоціації фермерів і приватних землевласників. Ми продовжимо нашу дискусію після короткої реклами. Залишайтесь, друзі. Друзі, всім ще раз добрий вечір. Вітаємо вас, телеканал НТН, прямий ефір, ток-шоу «Мир чи війна». Юрій Бібі, Катерина Лисенко в цій студії. Дякуємо, що ви з нами. Це абсолютно правильний вибір. Ми говоримо сьогодні про українську землю. І у нас буде до пана Олександра Качного від опозиційної платформи «За життя» таке запитання. До рекламної паузи шановний пан Іван Якуб, фермер, казав про те, що влада, на жаль, як він конкретно стверджує, не передбачила фактично нічого. Він показав ось такий нуль у державному бюджеті. Що пропонує влада? Дивіться, компенсація кредитної ставки, яку вже тут згадували, 1,2 мільярди, програма 579, фонд часткового гарантування кредитів, який ще має ухвалити, який має ще запрацювати і так далі. Скажіть, будь ласка, наприклад, якщо звертати увагу на ці три аспекти, цього буде достатньо для такої підтримки чи ні? Смотрите, мы можем рассуждать, хватит миллиарда на процент или не хватит. Мы знаем, что эти программы не работают, денег у них нет. И все, они сейчас будут, кредитование у них идет на облигации госзайма. Это там высоко, дорого, приятно, спекулятивно. Никто не производство не финансирует. Я даже не хочу это все обсуждать. Почему?
Потому что оппозиционная платформа «За жизнь» придерживается основного закона Конституции Украины и тех законов, которые сейчас нарушаются этим законом. Поэтому мы говорим ответственно, что при смене власти, при запуске работы Конституционного суда, этот закон будет рассмотрен в Конституционном суде и однозначно отменен. Поэтому все инвесторы, так называемые, или люди, которые подготовили деньги для того, чтобы скупать сейчас и выкупать каким-то образом, попадут в эту серьезную вилку. Поэтому мы всех предупреждаем, не спешите. Не спешите заниматься неправовыми делами от неправовой власти. Поэтому второе. Хочу подчеркнуть очень важный вопрос. Вот обратите внимание, 72% территории Украины, сельхозземля, а под ней-то находятся надра. Кто определил эти процессы? Они уже дали возможность лицензию получать властникам надр, у властникам земли первоочередную без аукциона. Лицензию на добычу корисних копалин. А там все, начиная от золота, заканчивая газом, нефтью и всем остальным. Руда, все. То есть мы что сделали? Вот сейчас что сделали? Отдали все. Иностранцы через спутники давно изучили. И наши, кстати, тоже разведка вся есть. Сколько у нас всего недобытого. Сколько у нас всего. Эта страна дана Богом. Такие тут возможности. Но просто воры на протяжении 30 лет ее уничтожают. Нищает народ. Уничтожают. И кто богатеет? Посмотрите за прошлый год при этой власти. 5 миллиардов. Первый олигарх получил денег дополнительно. 1 800 000 000 второй. Третий 1 200 000 000. И так поехали. За год мы стали самыми нищими, а они стали самыми богатыми. Никогда такого не было. И они нам сейчас рассказывают о борьбе с олигархами, о продаже земли в самой нищей стране. Поэтому смотрите, что бы нам сейчас эта власть не подавала. Вот мы там дадим процент, мы не дадим процент, мы сделаем льготный кредит. Повторяю еще раз. Все, что противоречит Конституции Украины, будет рассмотрено в Конституционном суде. То, что они его сейчас заблокировали, сделали специально. Для того, чтобы не были отменены банковский закон, земельный закон, закон о языках. Все то, что сейчас дискредитирует нашу страну. Вот смотрите, приняли закон о коренных народах. Откройте, Семинский там есть такой сегодня. Александр, давайте мы уже коренные народы. Секундочку. Мы уже точно не будем заходить. Он четко сказал, для чего принимали. Для дискредитации. Поэтому, смотрите, все, что они сейчас делают, все, що вони сіщили, вне закону. Повторяю ще раз. Да, зрозуміло. Почули, дякуємо. Дараз 101 хвилинку, Олексію. Давайте, ну, пану Козаку, тому що фактично ви більше, ніж він були. Або якщо ви поступитесь, будь ласка, а потім пан Козак. Кілька тез, якщо можна, я дуже мало говорив сьогодні, щось не даєте слово. Перше, коли говорять, що наш селянин збідніє, так а що відбувається 25 років? Чи не бідніє цей селянин? І причину, невже складно вловити, невже складно вловити причинно-наслідковий зв'язок? Капіталізм, селяни, фермери розвиваються. Там в селі просто життя як в місті. У нас мораторій, селяни нижчі. І зубожіння не те, яке там в лапках говорять, а реальне. Прокоментуючи попереднього колегу, як не видано? Сьогодні вже видано кредитів 5,7,9 на 50 мільярдів гривень. 18 тисяч кредитів. Ну, якщо ви не знаєте, чого такі речі говорити. Те, що сьогодні олігархи багаті стали, так чому це лендлорди чи олігархи? Це тільки тому, що мораторій. Мораторій, який справді не дозволяє фермеру розвиватися. Представник оцей фермер, я не знаю, що це за фермер, ну, можливо, він справді якийсь, але більшість фермерів, з ким я спілкуюся, підтримують. Партія «Батьківщина». Ось, і більшість фермерів підтримують, тому що у них є гроші, вони заробили за ці роки там, де фермери були. Вони мають можливість викупити цю землю, це було підтверджено. У них є ці кошти. Вони, коли говорять, що, остання теза, коли говорять, що треба віддати все державі, а давайте згадаємо, а в якій країні найбільш корумпований в світі чиновник? Чи не в Україні це? А давайте йому ще всю землю дамо, нехай він розпоряджається. Коли попередники попередньої влади говорять, що давайте
це повернемо всю землю державі, це для того, щоб ця схема роздерибанити цю землю, роздати. Як це відбувалося? Але це слушно. Зеленський дійсно передав більше 2 мільйонів мільйонів землі. Тому що діяв государственний кадастр. Як працювала схема? Про це було багато сьогодні запитання. Але не було відповіді. Так, тихіше. Як працювала схема дерибану землі? Брав чиновник місцевого якогось, місцевого районного рівня чи обласного, через кадастр, знаходив там кілька сотень студентів, віддавав кожному по 2 гектари землі. Чи могла проста людина взяти ці 2 гектари? Ні. Сьогодні це тільки так, зараз це неможливо, я вам скажу. Я намагалася особисто, неможливо, я вам скажу, тому що мені кажуть, що землі немає. Це можливо сьогодні і виділяють. До речі, в таких схемах не використовують учасників АТО. Ні, свої паї є. Це можна для учасників АТО. А раніше це можна було для всіх, ніби формально, але видавалось тільки людям, які були пов'язані з чиновниками, які займалися землею. І зараз, коли хочуть знову віддати землю в державну власність, треба розуміти, що це не люди є власниками цієї землі, а чиновники. Корумповані чиновники, які хочуть знову поділити по 2 гектари для своїх. Вибачте, ми йому просто обіцяли в перерві слово надати пану Капліну. Всім нашим українцям, я хочу, щоб вони услышали. Репліка у вас. О том, що зараз обнищали люди, 25 лет нищали. Смотрите, 13-й год, напоминаю, курс доллара в 3 раза меньше. Что касается коммунальных платежей, в 15 раз, меньше. Платили 78 гривен, а сейчас платят 15 тысяч. Набрали кредитов на заходе, и сейчас должны выдавать эти кредиты. Теперь по поводу кредитов, не секундочку. За этот год прошлый, уважаемые люди, знаете, за прошлый год на 28% возрос государственный долг. Це брехня. А скільки він зараз составляє? Скажіть цифру. Це брехня, просто брехня. 90 мільярдів. К ВВП. У нас 90 мільярдів. Отношению к ВВП 19 мільярдів ви тільки на обслуговування цього кредиту виділяєте. 19 мільярдів доларів тільки на обслуговування. Скільки доларів? 19 мільярдів. На обслуговування? Да. Маячня. Просто маячня. От і з'ясували про державний борг. Пан Каплін, потім пан Амелін. Вибачте. Давайте ми все ж таки... Зрозуміло. Дивіться, була позиція, ви її спростували. От і все. Глядай, зроби сам висновок. Пан Каплін далі. Я нагадаю про ключову реформу в нашій країні. Пане Каплін, одразу регламентуємо в такому разі. Якщо по суті, будь ласка. Хвилина 30. Так, хвилина 30. Значить, перше, дуже коротко. Дуже коротко. Теза про те, що людям треба дати можливість і легалізувати таку можливість, продавати свою землю, останнє, що вони отримали у спадок і взагалі там від держави, є неправильною. Людям треба дати нормальну пенсію, людям треба дати нормальну зарплату, людям треба дати робочі місця, людям треба дати соціальний захист, людям треба дати увагу, повагу і систему, де вони будуть захищені, щоб вони цю землю не продавали. Той шлях, яким ви йдете, примушуючи, стимулюючи людей, продати останнє, щоб вижити, щоб вилікуватись від раку, від якоїсь хвороби, вирішити якісь соціальні питання, є хибним і неправильним. Це чистий державний авантюризм. І ви авантюристи, коли ви так говорите і таку позицію займаєте. Друге. Чи піде на крайнощі, там можете махати скільки завгодно. Буде 17-й рік, я вам кажу. Ви зараз влаштовуєте таку ситуацію, яка призведе до повторення 17-го року, і ви доб'єте своєю історичною безвідповідальністю країну до ручки. Тому що цей волелюбний український народ ніколи не потерпить жодного олігарху і знущання. Вони встануть реально з вилами, з сокирами, вони підуть конкретно громадянським протистоянням проти олігархів, проти оцих тих, хто підтримує. Побачте. Був просто Ізраїль, Сінгапур і Емірати. Не перебувайте. Ми ж взяли країну, в якій середня заробітна плата була 3000 євро. Та що ж ви тараторите? А чого тараторити? Я вам просто кажу з приводу того, яку ми країну взяли. Заверште, будь ласка. Так що ж ви його, будь ласка, зробіть так, щоб він... Вибачте. А тепер пояснюю. Що ми втратимо? Ви, дорогі українці, втратите не землю. Я звертаюсь не до них. Їх не буде через 3 роки, і навіть і пам'яті не буде. Побачите. Ну і вас вже там нема. З вашими мітингами, з усім іншим. Вас вже там нема. Коли я був, я землю не зарибанив. По мажоритарки. Можете заспокоїти, бо я почну зараз про їхню мафію говорити. У нас просто не треба. Промова, будь ласка, це не коректно. Тут я пояснюю. Пане Каплін, завершите 10 секунд, будь ласка. Нікого не перебуває. Олександре, Олександре, Тарасе. Дорогі українці, що ви втрачаєте? Коли б держава зосередила в своїх руках
Всі земельні активи, створила земельний банк, вертикально інтегровану компанію з переробними підприємствами, торговими марками і захоплювали би міжнародні ринки. Ви би через 3-4 роки отримали доходи, консолідовані доходи в бюджету з прибутку від землі, від збільшення її продуктивності, пане від сучасного рівні, но пане ще Сергію, одному ми пенсійному фонду. Ми домовлялись тобто з вами, це вибачте. Шлях до подвоєння ваших дякую, пенсій. Дуже думка зрозуміла. Пане Сергію, дякую. Пане Тараса, пане Тарасе і пане Олександре, вибачте, будь ласка, Олексію. Ми тут просто не так, вибачте, Боже, пане Сергію, вас пане почули, Олександре, дякую. Пане дуже. Олексій, дякую, Тарасе, дякую. Державний борг. Пане Олексій, перепрошую. Вас обов'язково, як і вас, пане Олександре, запросимо, коли будемо говорити про державний борг, про ВВП і про наші міжнародні зобов'язання. Дякую за цікавість до цієї теми, зараз да. У нас земля. Вибачте, у нас, вибачте. Пане Михайло, я, вас Сергій, дуже, я вас дуже прошу. Пане Михайло, пан Мєлін, після нього. Я би хотів все-таки продовжити тему фермерства. Я от виступив фермер. Він очолюючи заступник, я вперше його бачу. Але таких фермерів, слава Богу, по Україні є багато. Я минулого тижня був на Львівщині. Що таке, ну і ви буваєте теж в селах. Я не думаю, що вас тільки бачать по телебаченню село. Що таке фермер в селі? Це та людина, яка тримає всю соціальну сферу. До якої йдуть, коли є весілля і просять допомогу, коли, не дай Бог, хтось помер, йдуть до фермера, зимою розгорнути дорогу, йдуть до фермера. Це якщо, так, якщо там фермер на своєму місці, він вболіває за село, бо він там живе, в тому селі, то там є порядок. Через те завдання влади, доповнюючи цей законопроект, створити всі умови, щоб фермерство на селі підтримували віртуально, чи реально? Я думаю, що все-таки реально, бо цей закон, він не підтримує фермера, він його заставляє викупити ту землю, яку він обробляв. Да. Через це, резюмуючи, ще раз підкреслюю, шановні колеги, я погоджуюсь з паном Капліном, ми можемо стати перед серйозним викликом, де йде децентралізація, яка не завершена, райони укрупнені, райдержадміністрації ще не створені, де геокадастр по вертикалі ліквідований, все передали в ОТГ, всі повноваження і контрольні функції також за зняттям верхнього шару, вчора за всі інші передали за зміну. Через те важливо, щоб правоохоронна передали. Система, і це обов'язок президента, клуби, так спрацювала, да, щоб захистила людей. Дякуємо вам дуже, пане Мєлін. Да, нарешті, вибачте, спасибо большое. Я постараюсь кратко і тезисно і по тезі. Ну, во-первых, самая важная реформа, на мой взгляд, за последние 30 лет, это не только земельная реформа, сколько реформа децентрализации, где регионы на местах впервые начали брать ответственность за свою жизнь. И у нас на самом деле здесь странная дилемма. С одной стороны, фермеры на себя берут ответственность, помогают всем, с другой стороны, им нельзя давать власть, потому что коррупционеры, ну там же на селе опять. А почему фермеры? Власть не надо давать местным советам. Спасибо, что перебили. Пожалуйста. Я обращаюсь к украинцам. Украинцы, умная нация, включайте критическое мышление, не слушайте манипуляции политиков, читайте законы, задавайтесь вопросом. По тезисам, фермеры действительно важная часть села, и им нужно помогать и поддерживать в рамках государственной поддержки, но это не означает, что земля должна принадлежать государству, как предлагал этот господин. Это старая советская модель, которая показала неэффективность. С этим, ну, нельзя согласиться. Второе, постоянно звучат манипуляции, что сейчас начинается распродажа земли. Это вранье. Люди всего лишь получают право свободно распоряжаться, если захотят. А вы знаете по социологии, сколько людей хотят продать землю из тех, которые получили? 7%. Меньше 7%. Это об этом думают, но на самом деле в ближайшие несколько лет этого не сделают, потому что нету нормальной цены. Это соцдослідження Мінагро, так вони проводили? Есть несколько исследований, мы как Институт будущего тоже проводили исследования. Количество людей, которые имеют паи, получив право распоряжаться... Не более 7%. 7% это так, очень так маленькая часть. Подлачи создали 5%. Скупки физически просто не будет. От слова совсем. Поэтому манипуляции не слушайте. Рынок земли и продажи. Нет, никто никого не заставляет. И фермера никто не заставляет покупать. У него долгосрочные договора аренды. Он может, если будут покупатели, есть нюанс. Да. Но на самом-то деле это бизнес. Если я владелец земли, почему 70. Меня ограничивают в моем праве? Почув вашу думку. Давайте встанемо на реальну землю і подивимось на те, що відбувається реально. По-перше, зверніть увагу, ми стільки сьогодні говорили, слово «продаж» прозвучало стільки разів, а ось теми купівлі немає.
Тобто закон зроблений таким чином, що люди можуть тільки продати землю, ми про це чуємо. А про те, щоб дійсно фермер міг купити землю, ми про це взагалі мови немає. Далі, ви кажете про те, що ось мають бути інструменти, все має бути. А що в реальності? В реальності вчора, в перший день ринку землі, Верховна Рада в першому читанні ухвалила закон 56.00, яким, ну, монобільшість, звичайно, діюча влада, збільшується податок для фермерів. 5 разів збільшила податок на гектар сільськогосподарської землі для всіх фермерів цієї держави. Це така допомога. Чекали, чекали на допомогу, вона прийшла. В 5 разів збільшили податок. Скільки от у гривнях? Скільки платили? Ну, це було в середньому біля 300 гривень, буде 1500 гривень на гектар. Це один тип податку. Це не єдиний податок, який сплачують фермери. А один з типів податку збільшився в 5 разів. Далі, люди, які обробляли, ну, ми всі ж з вами купуємо на базарі, ми ж зрозуміємо. Люди, які обробляли якусь маленьку ділянку землі і це несли на базар, вони нічого не сплачували до 2 гектарів. Зменшили в 4 рази. Тепер тільки до 50 соток. Тобто, фактично, всі, хто хоч щось виробляють на землі, проти них ввели це зараз податки. І тому давайте, ну, або хрестик знімить, або щось вдягніть. Ну, припиніть це розповідати. Або ми допомагаємо фермерам, і нас будуть фермерські господарства. Або ми вбиваємо фермерів, і ми їх діб'ємо. Зрозуміло, дякую. Все. 3 крапки поставили. Далі у нас коротка реклама. Почнемо з вас. Влада відреагує першою. Дякую. Ток-шоу «Мерчі війна». Дякуємо, що дивитесь сьогодні нашу передачу. І сьогодні ми дуже обговорюємо одну з ключових реформ, яка сталася в нашій державі. Це ринок землі. Він відкрився, він запрацював. І сьогодні наша держава очікує, що на початках цієї реформи за рахунок податків держава отримає близько 500 мільйонів гривень надходжень. І головне питання, чи варто бігти продавати цю землю людям? Бо якщо у нас профільний міністр з трибуни Верховної Ради сьогодні закликав людей не поспішати, тому що земля буде дорожчати на 5-7% щорічно, то що ж їм зрештою робити? Просто сидіти, чекати, дивитися, як ця реформа буде в дії, в якійсь повільній дії, чи бігти продавати цю землю? Пане Михайло, ваші поради нашим глядачам. Українці спокон віків воювали за землю, за Україну, і сьогодні її відстоюють на східних наших кордонах. Я звертаюсь до всіх, не спішіть продавати землю. Не позбавляйте наступні, прийдешні покоління того, що буде насамперед годувати народ і націю. Бо Україна спокон віків була житницею. Дуже важливо, щоб сьогодні українці це зрозуміли. А ми спільно в парламенті будемо тиснути на владу, яка б удосконалювала законодавство, тиснути на команду президента, щоб все-таки оголосили референдум, щоб порадились з народом. І третє, я надіюсь, що розблокують Конституційний суд, який ухвалить рішення по цьому закону. Але земля була, є і в майбутньому буде годувати націю і вашу родину. Бережіть свою землю. Пане Олексію. Звичайно, не продавати землю. Тільки в випадку якоїсь, не знаю, там, катастрофічної ситуації можна це робити. В будь-якому випадку, або якщо не хочете самі обробляти, здавайте в оренду. Але залишити собі можливість, а можливо своїм дітям, створити фермерське господарство, працювати на землі. Наше завдання – зробити все, щоб змінити цей закон, змінити підходи. Воно може і пізно, але ніколи не пізно. Все одно треба зробити все, що ми можемо, для того, щоб підтримати саме розвиток фермерського господарства. І коли в нас на селі буде дійсно потужний середній клас, це і буде той хребет, який буде держати цю країну і годувати її. Дякуємо дуже. Пан Каплін, потім пан Качний. Однозначно землю продавать сейчас нельзя, и покупать ее тоже нельзя крупным корпорациям, потому что мы придем к власти, обязательно ведем порядок и обязательно ее вернем. Любым путем ее вернем. Что нужно с землей сделать? Земля должна заработать вам всем на социалку и на еще одну пенсию, плюс одну пенсию. И это абсолютно реально. Должны быть крупные государственные компании. Земля должна работать на эти государственные компании, крупнейшие в Европе перерабатывающие корпорации, крупнейшие вложения в науку, в инновации. И мы должны быть номер один в мире
как Нидерланды в Европе, имея в 10 раз меньше земли, чем мы, мы должны быть номер один в агропромышленном секторе. Это же развитие машиностроения аграрного и так далее. Еще раз хочу сделать акцент. Если не растянут землю, те, кто сегодня обслуживает Международный валютный фонд и прислуживает Международному валютному фонду, мы сможем за счет земли каждый год удваивать пенсионный фонд и нашему простому пенсионеру давать еще одну пенсию. Это будет самое современное, самое лучшее, вертикально интегрированное государственно-частное компании. И государство будет гарантом, что у вас этот актив будет на всю жизнь, и вас этот актив будет кормить. Мы шестая страна, и так нужно сделать с газом, мы шестая страна пане в мире Сергій, по запасам надра, щоб ви це знали. Це блиц, дякуємо страна. Дуже. Дякую, Олександр. 93% людей, які владеють паями, сказали, що продавати її зараз не збираються. Вони правильно мислять. А чому, що робить в ответ цинічна власть? Знає цю статистику, вони приймають закон, о котором ми тільки що говорили, 56.00, в котором обкладывають 1400 гривень з гектара. У вас пай, в паю 3-4 гектара. 5-6 тысяч уже вы должны заплатить налога с одного пая. А вы за пай в аренду получаете не больше 15-19 тысяч гривен по году. Вот и получается, что они заставят людей сделать так, чтобы они не получали дохода от своего пая, как получали вчера. Для того, чтобы застимулировать их продажи. Поэтому, что бы мы сейчас им ни говорили, продавайте, не продавайте, они сейчас заставят их продавать вот этими вот своими специальными ограничениями и налогами дополнительными. Поэтому мы еще раз говорим, изменить эту ситуацию возможно при смене власти, для того, чтобы та новая власть, которая придет, согласно Конституции Украины, не того, что они такие хорошие или плохие, согласно Конституции Украины, отменила этот закон. Пане Тарас. Спасибо. Якщо ми подивимося найбільш розвинуту країну світу, Сполучені Штати, то сільське, скажу, що вона дуже агророзвинута. Там вирощується найбільше в світі кукурузи, найбільше там пшениці. Але в загальному ВВП Сполучених Штатів агровиробництво дає декілька відсотків. Я не пам'ятаю точно, 2-3 відсотки ВВП. При тому, що там землі величезна кількість. В Україні, якщо ми хочемо розвиватися в 21-му сторіччі, то так, треба і землю теж берегти, і фермери нехай там роблять. Але якщо ми будемо орієнтуватися виключно на сільське господарство, що, мовляв, земля прогодує наша всіх, це не так. На жаль, сьогодні більшість ВВП створюється не в агровиробництві. З іншого боку, якщо ви фермер, звісно, землю не продавайте. Купляйте для цього, щоб там розвиватися, робити свій бізнес. Якщо ви землю не обробляєте, якщо ви селянин, який має один пай, ви зрозумієте, що ваші доходи від цього пая мізерні. Краще інвестуйте ці кошти в свій розвиток, в навчання і станьте айтішником. Будете заробляти 3-5 тисяч доларів щомісяць. Дякую. Так він по оренді повертає від оціночної ціни через два роки. Далі, пан Олексій, можна. Давайте, щоб люди, вибачте, щоб вибачте, люди не думали. Вибачте, будь ласка. Далі, пан Олександре, вибачте. Вибачте. Кожен мав право на слово. Кожен сказав, ніхто ніколи не перебував. Щоб люди не думали, далі, що з них хтось буде здирати орендну плату додатково. Ні, платити буде орендар. І той, хто орендує у вас землю. По-друге, цей закон ще не прийнятий, ще не зрозуміло, як воно повернеться. Я впевнений, що ці норми, вона буде прибрана з другого читання. Там є ідея з приводу сумарних податку на один гектар, але не хвилюйтеся, ніхто вас заставляти платити не буде. По-друге, в нас є державна компанія одна, яка обробляє землю, в якій 350 тисяч гектар землі, це Державна аграрна академія наук, яка збиткова, яка кожного року тягне з бюджету 1,5 мільярда гривень. А до цього в них було 700 тисяч землі. Я не знаю, де вони розбазарили. Я вас не перебивав. Я не знаю, і мені теж було багато що сказати. Я не знаю, де вони розбазарили 350 тисяч, як вони можуть бути збитковими. Але якось в них виходить. Люди, не продавайте свою землю ні в якому разі. Залишайте її дітям, залишайте внукам. Можливо, хтось буде займатися з родини сільським господарством. Дійсно, попережіть її. В будь-якому випадку зараз найнижча ціна, вона буде стоїти набагато більше. Тому що в Україні земля одна з найкращих в світі. Спасибі. Просто Олексій не знає, що землі роздавались аграрним академіям, інститутам, для того, щоб не займатися бізнесом,
А селекция? Так они не занимаются селекцией. Спасибо, вибачте, будь ласка, вибачте. Пане... Вибачте, вибачте, далі пан Амелін. Пане Сергію, пане Олександре. Я не знаю, що не підчиняється. Олексій, пожалуйста, Сергій, я прошу вас. Сейчас дальше, пане Сергію. У нас час, у нас время. Так, я прошу звукорежисерів вимкнути мікрофони у Устенку і Капліну. Мікрофони вимкнені, дякую вам. Далі Амелін. Далі Амелін. Підсумуйте нам як експерт. Кратко резюмірую. Без політики. Вначале я сказав, що у мене 16 гектарів стояли під паром. Леш, мікрофон виключен. Після прийняття закону в першому читанні ко мне обратился друг, который говорит, давай на твоей земле будем выращивать. Поэтому и дал мне бизнес-план, который показывает, что в зависимости от культур я могу там на одном гектаре даже зарабатывать там 400, 500, даже 1000 долларов. Есть специфика. Я к чему? А это законопроект, который еще не принят, не факт, что будет принят, но если земля есть, это реальный доход, с которого можно жить или самостоятельно, или с кем-то кооперировать. Поэтому не продавайте. Опыт Польши. Польшу упоминали несколько раз. Цена сельхозземли в Польше, качество которой сопоставимо или даже чуть хуже украинского, 10-11 тысяч евро за гектар. Это просто перспектива, к чему украинская земля со временем придет. Но если вы хотите инвестировать, земля – крутой актив. Это товар, который больше не производят. Його можна купити і на ньому заробляти. Дякуємо дуже. Да, сьогодні, ви знаєте, сьогодні було насправді дуже нелегко, особливо нам з Катю. Але я думаю, що цікаво нашим глядачам. Це один з найскладніших ефірів, абсолютно. Тому що перекричати вас неможливо і донести вам якісь думки неможливо. На жаль, на те й ви політика, але я сподіваюся, що нашим українцям, що вистачить мудрості розпоряджатися своєю землею так, як вони вважають за найкраще. Дякуємо глядачам, вам. Мій колега Юрій Бібік, дякую, Катерина до зустрічі. Побачимось наступної п'ятниці. Спасибі. Це правда. Дякуємо дуже.